Чергова хвиля санкцій у США розробили законопроект з новими обмеженнями для Росії через захоплення моряків. Останній день агітації. В неділю в Україні вибори, а завтра день тиші. Не сиром єдиним. У Швейцарії розпочався фестиваль вина, який проводять лише раз на 20 років. Про все це поговоримо у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. На Донбасі цієї ночі загинув український військовий. Ще двоє зазнали поранень. Попередньої доби супротивник 19 разів обстріляв позиції об'єднаних сил. Застосовував потужні міномети біля Водяного та Пісків. У районі Кам'янки і Майорська бив із гранатометів і кулеметів. Армійці вели захисний вогонь у відповідь. За даними розвідки, трьох противників ліквідовано. У Дніпрі рятують двох військовослужбовців, які дістали на фронті осколкові поранення очей. Їм загрожує повна втрата зору. Утім, лікарі докладають усіх зусиль, щоб бійці одужали. Іван Ведмідь ходити без сторонньої допомоги не може. Йому осколками посікло обидва ока. Хлопець розрізняє лише тіні. Розповідає, поранення дістав поблизу шахти Бутівка, коли рили окопи. На ньому був бронежилет і каска. Я намагався прикрити очі і при взриві, тільки спішку бачив, що мене відбросило ударною волною, я був в броніці. Бронік сам по собі розкрився від ударної волни. Правий мене дуже сильно пострадав. Владислава з лікарні до журналістів виводить наречена Аліна. Боєць через осколкове поранення втратив 80% зору. Хлопець – розвідник. Каже, був на посту, коли в його бік прилетів снаряд. Осколком, виходить, ну як, вона коли літала, попала в дерево, і ось ці маленькі осколки посікло повністю. Ну, глаз, руку, ще одну руку, ногу. А я був у броніці, да, в бронежилеті, каски, але без очков. Должны, по ідеї, видавати, ну, важно, ну, от осколків може там прилетіти якісь, навіть ті ж маленькі якісь. В офтальмологічному центрі обом бійцям уже витягли осколки з очей, але відновити зір буде непросто. Ці ребята фактично від двостороннє пораження глаз і перспективне зріння дуже мало. Тобто, в общем-то, ці парні становяться інвалідами першої групи. Гроші на операцію та лікування Івана та Владислава вже зібрали. Допомогли меценати та благодійники. Я хочу звернутися до всіх командирів військових підрозділів. Будь ласка, розберіться, що у вас відбувається з забезпеченням захисних очків. Якщо вони у вас є, то чому їх хлопцям не видають? І чи всі хлопці, які отримали очки, вони їх використовують? Попереду в хлопців ще не одна операція. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Росія повинна віддати Україні захоплених моряків не в форматі обміну. На цьому сьогодні наголосив Володимир Зеленський. За словами президента, питання повернення громадян, які перебувають під арештом або засуджені, не поширюється на військовополонених моряків. Крім того, глава держави зазначив, що Росії можуть віддати головного редактора РІА Новості Україна Кирила Вишинського в обмін на Олега Сенцова. Якщо про добру волю, і ми дійсно бажаємо, щоб такий час наступив, найближчим часом це відбулося, ми готові Вишинського поміняти. Сенцов – це як приклад. Ми готові поміняти на Сенцова, але це не розмінна монета, я маю на увазі. Ми хотіли отримати всіх наших в'язнів, всіх наших політв'язнів, всіх наших військових. Якщо це такі перші кроки, ми готові. Глави МЗС Німеччини і Росії обговорили ситуацію в Україні. Під час зустрічі у Бонні міністри закордонних справ Гейко Маас та Сергій Лавров розмовляли про Донбас, а також транзит газу через Україну. Зокрема, дипломати позитивно оцінили перспективи перемов у нормандському форматі. Однак констатували, для чотиристоронньої зустрічі на найвищому рівні ще слід провести підготовчу роботу. У Конгрес США внесли законопроект, який передбачає санкції проти Росії за захоплення українських моряків та суден. У спільній заяві його авторів, республіканців і демократів, йдеться, цитую, «Цей законопроект – потужний меседж українським морякам та їхнім родинам про те, що США не забувають про їхню героїчну боротьбу на захист демократичного шляху і суверенітету своєї держави». Закликаємо колег підтримати цей документ, а Москву негайно відпустити на свободу українців.
У проєкті закону пропонується запровадити санкції проти впливових російських можновладців, допоки не звільнять моряків та захоплені кораблі. Нова очільниця Єврокомісії закликала зберегти санкції проти Росії. Про це Урсула фон дер Ляєн заявила в інтерв'ю італійській газеті «Ля Република». На її думку, європейські країни, цитую, є свідками ворожого ставлення з боку Москви. Прикладом цього є порушення міжнародних законів, зокрема анексія Криму, а також спроби максимально розділити Європу. Тож новопризначена топ-урядовець вважає за потрібне ввести діалог з Кремлем з позиції сили, підкріпленої обмеженнями. Депутатів Бундестагу відкликають з відпусток на 80 хвилин. Саме стільки триватиме позачергове парламентське засідання, на якому має присягнути новий міністр оборони Німеччини Аннет Крамп-Каренбауер. Повернення 709 депутатів з літніх канікул стане в копійку німецькому бюджету. Адже адміністрація компенсує їм витрати на перельоти та позаплановий робочий день. Попередньо це зібрання обійдеться в 100 тисяч євро. Сьогодні в Україні останній день агітації перед парламентськими виборами. Вже завтра кандидати у народні депутати не матимуть права проводити жодні рекламні кампанії. У неділю в країні день голосування. Усі виборчі майданчики мають відкритися о 8 ранку і працювати до 8 вечора. У Центрвиборчкомі нагадують, щоб скористатись правом голосу, треба прийти на дільницю, обов'язково маючи при собі паспорт. У поліції закликають українців реагувати на порушення і самим не створювати небезпечних та незаконних ситуацій. Силовики вже працюють у посиленому режимі, щоб запобігти диверсіям, провокаціям, підкупам тощо. Міжнародна місія ЕНІМО зі спостереження за позачерговими виборами прибула до України сьогодні. Серед наглядачів генсек Златко Вуйович, тимчасово повірений у справах США в Україні, Вільям Тейлор, посол Німеччини Анка Фельдгузен, посол Нідерландів Рині Бус та голова представництва ЄС в Україні Х'юх Мінгареллі. Разом з ними на виборчих дільницях працюватимуть 66 інспекторів. Ми підтримуватимемо ініціативи місії ЕНІМО, яка діє з 2004 року в Україні. Це надзвичайно важлива частина виборчого процесу, бо місія відіграє важливу роль у забезпеченні справедливих виборів. Це по-перше, а по-друге, президентські вибори, які провели за найкращими західними стандартами. Я наполягаю на цьому, бо кожного дня мене запитують, чи справді в Україні демократія. Моя відповідь така: в Україні є демократія і чесні прозорі вибори. Підвищити пенсії та встановити мир на Донбасі – це основні завдання, які ставить перед собою співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Таку заяву політик зробив під час візиту на Дніпропетровщину. Представники політсили обіцяють допомогти жителям промислового регіону. Наша політична сила, «Опозиційна платформа за життя» має чіткі і зрозумілі відповіді, як це зробити, як от людей вывести из той тотальной бедности, куда их забросили за последние 5 лет. Я считаю, что мы на правильном пути, когда мы договорились о снижении коммунальных тарифов, мы договорились о том, чтобы дешевле был газ, дешевле энергоносители. Мы восстановим жесткий контроль за ценами на товары первой необходимости, и все это поможет уйти от бедности. Майже 100 українських містечок одержали урядову допомогу на розвиток культурної, соціальної, освітньої та спортивної інфраструктури. Спецпроект називається «Малі міста – великі враження». На них з бюджету виділено 400 мільйонів гривень, розповів прем'єр Володимир Гройсман. Він наголосив, така можливість з'явилась завдяки реформі децентралізації. Зараз ми змінюємо це для того, щоб дати можливість кожній відкрити громаді відкрити свій потенціал, знайти щось таке, що привертає увагу, що може творити якісний прецедент для подійного туризму, щоб до вас приїжджали люди, щоб ви підкреслювали нашу велич, наші можливості держави і взагалі українського народу. І підкреслюю, що оця ініціатива збільшити фінансування, там майже в 10 разів, навіть більше, це була якраз відповідь на ваші ініціативи.
На трасі Одеса-Рені сталася смертельна ДТП. Четверо людей загинули внаслідок зіткнення вантажівки та легкового авто. Серед жертв аварії є дитина. Наразі встановлюють усі обставини трагедії та особи загиблих. У Харкові напередодні повідомили про замінування понад півсотні об'єктів. Вибухівку шукали в 5 готелях, 21 житловому будинку, 22 торговельних та 8 медичних закладах. Людей з місця ймовірної загрози евакуювали. На місці працювали слідчо-оперативні групи та вибухотехніки. Жодних небезпечних предметів не виявили. У Чорноморському заповіднику водна поліція спіймала браконьєрів із виловом на майже 300 тисяч гривень. Свої сітки рибалки розкинули за сотню метрів від будинку охорони біосферного заповідника. Там порушників і затримали. Спійману рибу випустили назад у воду. На Дніпропетровщині волонтери врятували від голодної смерті 35 кіз. Вони викупили тварин у власника, який морив їх голодом. Кози були виснажені та кволі і важили не більше, ніж 8 кілограмів. Своїх підопічних зоозахисники вже трохи відгодували та шукають їм нових господарів. По словам хозяина этих коз, они ему не нужны, они навредили соседским огородам, люди выставили счет, и он их закрыл в сарае для того, чтобы они не бегали и не вредили. У Львові відкрили фотовиставку військових з їхніми чотирилапими друзями. У зоні ООС вони стали для армійців справжньою підтримкою. Христина Гашенко продовжить. Усміхнені та щасливі. Такий вигляд мають на фото українські військові зі своїми чотирилапими друзями. З ними бійці познайомились на фронті. Когось урятували з-під обстрілів, когось від голоду в покинутих домівках. Сьогодні Христина Дмитришин не у військовій формі, а в костюмі та на підборах. Після ротації свого кота Толіка залишила на побратимів у зоні ООС. По характеру дуже спокійний котик, дуже добрий. У цей момент якраз цей котик переживає за цю кішку, якраз його взяла на руки, і він за неї переживає. За останні роки коти та собаки для військовиків стали справжніми бойовими побратимами. Хлопці розповідають, зазвичай тварини попереджають про обстріли своєю неспокійною поведінкою, подекуди жертвують життям. Вони допомагали проходити у мінних полях. Був випадок в районі Станиці Луганської. Песик без однієї ноги, на трьох ногах. Коли ми запитали, чому це так, він підірвався на міні. Він врятував, тому що на його місці міг опинитися будь-хто із бійців. Дружбу військових із чотирилапами фіксував на плівку капелан отець Андрій Дуда. Це сотні світлин з різних куточків окупованого Донбасу. Насправді я хотів прирівняти їхні лиця до символів, показати, що це не просто лиця, а це єднання душ, що це не просто якась зафіксована в кадрі мить, а це якісь взаємопроникнення історичних подій. І дивитися, і коли ми дивимося, це прекрасні, гарні фотографії, всі тут усміхаються, суперово. Фотовиставку розмістили у військовому шпиталі недарма. Реабілітологи певні, такі світлини підбадьорюють бійців, яких тут лікують. Це психологічне розвантаження, насамперед, це позитивна динаміка, це бажання прокидатися зранку, це, на мою думку, це тварини, це все найкраще, це забирання всіх негативних емоцій, які тільки можуть появлятися. Особливо на передовій, коли ти бачиш, що відбуваються які події, а тут ти вертаєшся, і оця от тваринка, вона створює твій затишок з дому, якого тобі бракувало. У планах військового капелана ще не одна фотовиставка. Із тисяч кадрів священик планує відібрати найдушевніші про дружні обійми на передовій. Галина Якошко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Японська поліція з'ясувала мотиви нападника, що напередодні спалив найвідомішу аніме-студію. 41-річний зловмисник заявив, помстився, бо мультиплікатори вкрали ідею його твору. Напередодні чоловік зайшов до офісу Kyoto Animation, облив усе бензином і підпалив. Загинули 33 людини, ще 28 зазнали опіків. Постраждав і сам палій. Ця трагедія стала наймасовішим вбивством у Японії за останні два десятиліття. Kyoto Animation насправді дуже дбає про своїх фанів. Я просто не розумію, чому працівникам студії випало пережити це. Такого не можна вибачити. Неможливо повірити. Я впевнена, що за мить до трагедії люди насолоджувалися своєю роботою. Висловлюю щире співчуття рідним загиблих та всім, кого торкнулося це лихо.
Жертвами вибуху в Афганістані стали 12 людей, 60 поранені. Неподалік поліцейського відділку в місті Кандагар у повітря злетів начинений вибухівкою автомобіль. Після цього в будівлю вдерлися бойовики і влаштували стрілянину. Відповідальність за скоєне взяв на себе рух «Талібан». Лівія видала Британії брата-смертника з Манчестера. Ашема Абеді звинувачують у допомозі в організації теракту на концерті 2 роки тому. Відповідальність за цю атаку взяло на себе терористичне угруповання ІДІЛ. Як проходить розслідування, розкаже Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. На це чекали аж 2 роки. Лівія нарешті погодилася екстрадувати свого громадянина Ашема Абеді. Цей поліцейський кортеж везе його з аеропорту прямо в поліцейський відділок. 22-річний Ашем – молодший брат смертника, який влаштував теракт на манчестерській арені 2 роки тому. Салман Абеді підірвав себе наприкінці концерту співачки Аріани Гранде. Це один із найкривавіших терактів у британській історії. Серед 22 загиблих – підлітки й діти. Ще сотні отримали поранення. Це дуже важливий момент для розслідування. Я сподіваюся, що його оцінять родичі жертв. Їм було дуже нелегко в цей важкий час, поки вони шукали справедливості, але вони пройшли цей шлях з гідністю. Зараз нам усім потрібно побачити розвиток цієї справи і доведення її до суду. Ашема Абеді звинувачують у вбивстві 22 людей, а також у замаху на вбивство та змові з метою вчинення теракту. Сам хлопець не брав участі у виконанні злочину. На цих знімках із камер відеоспостереження видно, що його брат діяв сам. Утім, детективи вважають, що Ашем допоміг смертнику зробити детонатор для бомби та купив хімікати для вибухівки. Також брати розмовляли телефоном за 15 хвилин до теракту. З часу теракту на манчестерській арені 22 травня 2017 року ми, подумки, були із сім'ями тих, хто втратив своїх родичів, і сотнями тих, хто страждає від серйозних фізичних і психологічних травм. Вони завжди залишилися в центрі нашого розслідування. Ми розуміємо, що на новину про екстрадицію Ашема Абеді чекали давно, і радіємо, що нарешті це сталося. Обидва брати народилися в Манчестері і отримали британське громадянство. Їхні батьки емігрували до Британії з Лівії, тікали від режиму Каддафі. Після його повалення батьки повернулися на батьківщину. Туди ж за кілька днів до теракту поїхав і молодший син. Останні 2 роки Ашем Абеді провів у лівійській в'язниці. Весь цей час розглядали запит на його екстрадицію. Після прибуття хлопця до Британії одразу ж провели перше засідання суду. Йому зачитали усі звинувачення. Втім, сам Абеді каже, що ні в чому не винен. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». У паризьких школах біля згорілого Нотр-Даму проведуть очищення через забруднення свинцем. Такий наказ видала влада французької столиці після того, як в освітніх закладах виявили перевищення норми вмісту важкого металу. Унаслідок пожежі 15 квітня тонни токсичного свинцю з металевого даху будівлі здійнялися в повітря та забруднили довколишні території. Через загрозу отруєння дітям до 7 років та вагітним жінкам, що мешкають неподалік собору Паризької Богоматері, рекомендували здати аналіз крові. Перед початком навчального року генеральне прибирання проведуть у всіх дитячих закладах довкола собору. Це буде вологе прибирання підлоги, стін та меблів. Його запланували наприкінці серпня, коли персонал повернеться до роботи. У Швейцарії розпочався унікальний фестиваль, який проводять лише раз на 20 років. Він присвячений національному продукту, не менш шанованому, ніж знані швейцарські сири. Про що йдеться та чим це свято принаджує сотні тисяч туристів, знає Ольга Жидецька. Таке можна побачити лише раз у покоління. 5,5 тисяч швейцарців з різних куточків країни зібралися в кантоні Во. Історичними костюмами і танцями вони демонструють традиції своєї місцевості. Сюди ж приїхали, щоб ушанувати продукт, який вважають одним зі своїх національних надбань. І це не сир, не шоколад, не годинники, а вино. Швейцарія виробляє вино вже понад 2000 років, а конкретно в нас, в кантоні Во, виноград вирощують вже близько 7 століть. Але наш
товар доволі рідкісний. Якщо вам пощастило і у вас є дуже хороший друг винороб, то він продасть вам, може, пляшок 6, не більше. Південно-східне узбережжя Женевського озера, де розкинулися тутешні виноградники, ще називають швейцарською рив'єрою. Тут багато сонячних днів у році. Від вітру долину закривають Альпи. А місцевий родючий ґрунт, за словами виноробів, додає напою унікальних якостей. Щоправда, ділитися своїми скарбами зі світом швейцарці не квапляться. Ми маленька країна з великим попитом на вино. Понад половину вин Швейцарія імпортує. Самі ми не можемо задовольнити навіть внутрішній попит, тож нам не до продажу за кордон. Славетний фестиваль бере свій початок з традиції кантону Во 16 століття. Щороку збиратися та відзначати найкращих та найгірших виноробів. У нинішньому ж форматі захід вперше провели 1797-го. Відтоді щоразу готують для глядачів незабутнє видовище. Нині ж покажуть два десятки яскравих театральних шоу. Головний режисер – художній керівник відомого цирк «Дю Солей». Ну а наступне вшанування рідкісного швейцарського вина відбудеться аж 2039-го. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Довжелезна черга за сувенірною банкнотою вишикувалася в Празі. Надрукували її з нагоди 80-річчя місцевого короля поп-музики Карла Готта, найвідомішого в країні та за кордоном чеського співака. Пам'ятні купюри продавали за 2 євро в автоматі музичної крамниці. Та придбати їх прагнули не лише меломани, а й перекупники. Уже за кілька годин сувенірні банкноти з'явилися в продажу в інтернеті з вартістю в тисячі євро. Ювілейний комікон в американському Сан-Дієго зібрав шанувальників фентезі з усього світу. Те, що розпочалося півстоліття тому, як зустріч диваків, чиє хобі перевдягатися в улюблених кіногероїв, нині перетворилося на повномасштабний форум за участі світових кіногігантів та флагманів індустрії комп'ютерних ігор. Тут вони показують свої новинки та спілкуються з вдячними фанами. Родзинкою цьогорічного фестивалю стала поява Тома Круза. Він презентував трейлер сіквела популярного бойовика «Найкращий стрілець», що вийде на екрани наступного року. Але і без зіркових гостей учасники заходу переповнені емоціями. Ніде, крім Сан-Дієго, немає такого крутого комік-кону. Його проводять уже в 50-те. І на відміну від інших заходів, цей фестиваль охоплює все місто. Не обов'язково купувати квитка, щоб розважитися. Просто приїжджайте до Сан-Дієго. Тут ви цілком можете зустріти Гендальфа. У віденському зоопарку Шонбрун народилося слонення. Вага маляти 90 кілограмів. На світ воно з'явилося завдяки штучному заплідненню. Імені слоненяті поки що не вигадали. Варіанти виставили на голосування на сайті «Звіринцю». Єдина вимога – ім'я має бути коротким, щоб вимовити його могли навіть наймолодші відвідувачі. Моторошним видовищем розважають туристів на Коста-Риці. Жителі провінції Пуанта-Аренас голіруч годує велетенських диких крокодилів. 27-річний чоловік каже – не міг знайти роботи, тож і вигадав цей нехитрий бізнес. Подивитися на сміливця з'їжджаються звідусіль. Тож заробіток з'явився в цілого селища. Насправді це дуже страшно і приголомшливо. Це такі величезні істоти з гігантськими щелепами. І, напевно, треба бути дуже сміливим і навіть божевільним, щоб наблизитися до них. Я вражений. Кремезні бородані у товстих светерах та жилетах заполонили містечко Ки-Вест у Флориді. Цими днями тут відбувається конкурс двійників Ернеста Гемінгвея. 135 сучасних клонів письменника зібралися в барі «Слупі Джо», завсідником якого був класик світової літератури. Найбільш схожого мають вибрати до суботи. Ці змагання – частина великого фестивалю, присвяченого пам'яті Гемінгвея. 21 липня шанувальники його творчості відзначають 120-річчя від дня народження письменника. До речі, усі наші випуски новин ви можете переглядати в інтернеті на сайті podrobnosti.ua. На цьому в мене все. Гарного вам уікенду і побільше хороших новин. До зустрічі!